Михайло Вербицький знаний українцями як автор музики до національного гімну. Та значна частина його творчої спадщини й досі залишається маловідомою, розповідає диригент симфонічного оркестру Олександр Драган. Крім гімну, Михайло Вербицький автором дуже багатьох цікавих музичних творів. В першу чергу це хорових. І його духовні твори, церковні твори сьогодні є основою репертуару всіх церковних хорів в Україні. Він є автором музики до театральних вистав біля 12, він є автором більше 10 симфоній оркестрових, він є автором музики для гітари. Маловідомі твори Михайла Вербицького звучатимуть у виконанні Академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії та Чернівецького академічного камерного хору. Ми запросили хор з Чернівців, який буде, власне, співати його хорову музику і духовну, і світську. Наш соліст філармонійний Максим Заводний буде виконувати його твір для гітари. Будуть звучати його фортепіанні твори. Звичайно, ми з симфонічним оркестром підготували його симфонії. А солісти філармонії Фатіма Чергінзія і Віктор Гаврилюк вперше виконають унікальні вокальні твори Михайла Вербицького з театральної п'єси «Верховинці». Наші солісти, наш подільський оркестр вперше в Україні будуть виконувати ці симфонії. Родоначальником класичного мистецтва в українській культурі був Микола Лисенко, але тепер, відкриваючи Вербицького, можна сказати, що Лисенкові передував саме Вербицький. Гості філармонії зможуть почути не лише твори композитора, але й дізнатися про маловідомі факти із життя автора гімну України. Їх розповість гостя зі Львова, доктор мистецтвознавства Любов Кияновська. Розпочнеться концерт о 18:30 3 квітня.